З 11 червня громадяни України зможуть вільно подорожувати Європою, за виключенням тільки Великобританії та Ірландії. Але щоб скористатися безвізом, необхідно мати закордонний біометричний паспорт та весь пакет документів. Необхідно мати під час кожної подорожі документи, які підтверджують мету поїздки, безпосередньо запрошення, до кого ви будете їхати, достатнє фінансування на весь час перебування. Громадяни, які мають дійсний закордонний паспорт старого зразку та мають візи, вони також можуть перетинати державний кордон з Шенген-зоною. Зауважте, що надана вами недостовірна інформація є підставою, щоб прикордонники відмовили вам у в'їзді до ЄС. Всі пункти пропуску, окрім наших правоохоронних органів, які всі доручення вбиті в базу, ми перевіряємо ще по Інтерполу. І якщо в одну з країн Євросоюзу є заборона в'їзду даному громадянину, то взагалі буде заборонений в'їзд на територію Євросоюзу. На випадок великих черг прикордонники підготували резервний персонал, а пункти пропуску вже технічно оснащені для швидкого перетину кордону. Пункти пропуску, як для автомобільного сполучення, для пішого перетину, для залізничного, вони всі обладнані, оснащені технічними засобами прикордонного контролю, які дозволять якісно, в повній мірі виконати завдання щодо пропускних операцій безпосередньо в пункті пропуску. Для попередження низки правопорушень прикордонники проводять спільне патрулювання рубежу з іноземними колегами. Визначається знак, на якому в певний час зустрічаються прикордонні наряди. Співробітники, наприклад, якщо визначено по нашій ділянці патрулювання, перетинають державний кордон у встановленому порядку, здійснюють по визначеному маршруту спільне патрулювання. Після закінчення у визначений час повертається співробітник суміжної сторони на ту сторону, опрацьовується протокол спільний про спільне несення служби, що виявлялось і які взагалі були результати несення спільної служби. Зверніть увагу, що перебувати в країнах ЄС можна упродовж 90 днів протягом 180 днів. Порушення цього терміну тягне за собою подальшу відмову у в'їзді до Європи. А для роботи, а також навчання, все ж доведеться оформлювати відповідну візу.